м'яч на стороні наших антикорупційних органів. Вони повинні ретельно проводити розслідування, готувати їх. Вони повинні бути обґрунтованими. І коли генеральний прокурор дає подання, ставить свій підпис, це не фінішна частина його роботи. Все суспільство, і я в тому числі, очікую, що всі ті, кому обґрунтовано вносяться подання, будуть притягнути до відповідальності. Саме для цього створені ці правоохоронні органи. Але не буде такої ситуації, коли справа доводиться до піара, вносяться подання, потім потім такі народні депутати, як Новинський, бігають собі по парламенту, дають інтерв'ю, ні в чому собі не обмежують, і він себе почуває абсолютно вільно. Мене це насторожує. Тому що я б не хотів, щоб робота генерального прокурора, я дуже не хочу цього, але я маю на це підстави, наприклад, вважати, що, знаєте, був такий дуже цікавий персонаж 12 стульів, Віктор Полєсов, який за все брався з бурхливою діяльністю, а потім він охолонув до цієї роботи. Так ми хочемо, щоб ці подання призводили до покарання в суді. Справу треба доводити таким чином, щоб в суді ми чули вирок, або людина винна, або невинна. Тому що зараз, станом на сьогодні, створюється абсолютно, на мій погляд, неправильна ситуація, коли парламент отримує хвилю потужного негативу, що ми нібито, ви самі щойно сказали, кругова порука в нас існує. Цього немає. Ми даємо можливість правоохоронним органам, знімаючи недоторканність народних депутатів, проводити відповідні слідчі дії і доводити справу до суду.